Правила роботи в хімічному кабінеті, лабораторний посуд і обладнання. Ви вже знаєте, що хімія наука про речовини та їх перетворення. Учені хіміки здійснюють різноманітні експерименти з речовинами в хімічних лабораторіях, використовують сучасне обладнання, складні прилади. Уроки хімії відбуваються в хімічному кабінеті, оснащеному витяжною шафою. У ній виконують досліди, під час яких виділяються гази з різким неприємним запахом. Випрацюватиме з багатьма речовинами. Деякі з них можуть спричинити запаморочення, отруєння, опіки, а легкозаймисті пожежу. Тому з такими речовинами треба поводитись дуже обережно. Пам'ятайте, де в хімічному кабінеті знаходяться аптечка і протипожежні засоби. Кожному учневі потрібно знати правила роботи в хімічному кабінеті та їх дотримуватися. Правила роботи в хімічному кабінеті. Під час виконання дослідів на вашому столі мають бути лише необхідні реактиви, речовини, розчини, обладнання, зошит, підручник і письмове приладдя. Виконуйте дослід після того, як продумаєте послідовність своїх дій, дізнайтесь про властивості речовин, які потрібно використати і добути. За найменшого сумніву щодо реактивів, обладнання, послідовності та умов виконання досліду, зверніться із питаннями чи по допомогу до вчителя або лаборанта: Зосередьтеся на виконанні кожного досліду, не відволікайтеся на сторонні справи і не відволікайте однокласників. Дбайливо ставтеся до майна хімічного кабінету, ощадливо витрачайте речовини. Забороняється виконувати досліди, не заплановані вчителем, змішувати будь-які речовини, зливати рідини на свій розсуд, змінювати умови експерименту. Спостереження записуйте під час проведення досліду, а результат і висновки після його завершення. Після виконання дослідів приберіть робоче місце. Витріть стіл ганчіркою насухо, помийте пробірки, інший посуд. І разом з обладнанням здайте вчителеві або лаборантові. Залишки речовин після дослідів висипте чи вилийте, призначені для цього посудини. Деякі розчини можна виливати в раковину. Про це скаже вчитель, рештки змийте проточною водою. Для того, щоб успішно здійснювати хімічні експерименти, потрібно знати основні види лабораторного посуду та обладнання, а також уміти ними користуватися. Лабораторний посуд. Більшість посуду для хімічних дослідів зроблено зі скла, решта із порцеляни або пластмаси. Працюючи зі скляним посудом, треба пам'ятати, що він легко розбивається і може тріскати під час нагрівання. Порцеляновий посуд призначений для нагрівання, розтирання твердих речовин. Він термостійкіший і міцніший за скляний. У хімічній лабораторії всі речовини та їхні розчини містяться в щільно закритих банках і пляшках. Їх відкривають тільки для того, щоб узяти необхідну порцію речовини або розчину, а потім закривають. Кришки і пробки кладуть на стіл зовнішньою поверхнею. Відбір твердої речовини із банки здійснюють ложечкою або шпателем. Певний об'єм рідини відбирають піпеткою або за допомогою мірного циліндра. Для подрібнення часточок твердої речовини використовують порцелянову ступку з товкачиком. Випарювання розчинів прожарювання твердих речовин здійснюється у порцеляновому посуді. Якщо потрібно випарити воду із кількох крапель розчину, то це можна зробити на предметному склі. Досліди в школі зазвичай виконують у пробірках. Вони виготовлені з тонкого скла, тому працювати з ними потрібно обережно. У пробірку поміщають стільки твердої речовини, щоб вона вкрила дно, а рідини наливають 1-2 мл. Воду в пробірку краще наливати за допомогою промивалки спеціальної пластмасової посудини. Для цього трубку промивалки спрямовують у пробірку і, не торкаючись трубкою внутрішніх стінок пробірки, стискують рукою пластмасову посудину. Обладнання у кабінеті хімії є різне обладнання. Для проведення дослідів часто використовують лабораторний штатив. Він призначений для закріплення пробірок, колб, порцелянових чашок. Це металевий стержень, закручений у підставку. Штатив укомплектовано муфтами, лапками, кільцями. Кожна муфта має два гвинти: один для з'єднання її зі стержнем штатива, а другий для закріплення в ній лапки або кільця. Пробірку закріплюють у лапці ближче до отвору, а колбу за шийку, причому так, щоб посудина з лапки не випадала і її можна було в ній переміщувати. Гвинт лапки закручують без надмірних зусиль, щоб не тріснуло скло. Кільце слугує підставкою для порцелянової чашки чи колби, в якій нагрівають речовину або розчин. У деяких дослідах користуються пробіркотримачем. Спочатку сувають у ньому затикач у бік ручки, потім вставляють пробірку і, притримуючи її, переміщують затикач у протилежному напрямку. Нагрівання під час хімічних дослідів здійснюють, використовуючи спиртівку, сухе пальне, газовий пальник або електронагрівач. Спиртівка – скляна посудина певної форми, в яку через металеву трубку вставлено гніт, смужку зі спеціальної тканини. Перед використанням у спиртівку наливають спирт до половини об'єму і вставляють трубку із гнотом і закріпленим на ній диском. Потім до гнота підносять запалений сірник. Щоб погасити полум'я спиртівку, накривають ковпачком, припиняючи доступ повітря до спирту, що горить. Дмухати на полум'я не можна. Сухе пальне це шматочки білої горючої речовини, схожі на цукор, рафінат або великі пігулки. Шматочок пального кладуть на термостійку підставку і підпалюють від сірника, гасять сухе пальне, накриваючи його металевим ковпачком або парцеляновою чашкою. Газовий пальник використовують у лабораторіях університетів науково-дослідних установ промислових підприємств це металевий пристрій, який під'єднують до газової магістралі. Лабораторний дослід номер 1 Дослідження будови полум'я. Запаліть парафінову свічку. Порівняйте за кольором нижню, середню і верхню частини полум'я. Яка частина полум'я найяскравіша, що відбувається з парафіном біля гноту? Внісіть у середню частину полум'я порцелянову чашку або шпатель, що помічаєте на поверхні цього предмета? Запишіть свої спостереження в зошит? не є однорідним і за кольором, і за температурою, яка досягається в ньому. У нижній темній частині полум'я температура невисока. Через це, а також унаслідок нестачі повітря, горіння парафіну тут майже не відбувається. У середній частині полум'я температура вища, частина речовин у ній згоряє, а решта перетворюється на горючі гази і часточки сажі. Ви їх помітили на парцеляновій чашці або шпателі, які розжарюються і світяться. Тому ця частина полум'я найяскравіша. Верхня частина полум'я має найвищу температуру. Тут усі речовини згоряють повністю, при цьому утворюють виглекислий газ і водяна пара. Отже, під час проведення хімічних дослідів нагрівати речовини потрібно у верхній частині полум'я, де температура найвища. Висновки на уроках хімії під час дослідів учні повинні дотримуватися певних правил роботи. Хімічний експеримент здійснюють із використанням спеціального посуду та обладнання.